косметичні засоби, які я використовую у догляді за малюком. Крем для зволоження сухих ділянок шкіри та при проявах атопічного дерматиту. Крем для купання для шкіри, схильної до атопії. Шампунь при молочних кірочках, в нас вони були довго. Судокрем, гель для підмивання, крем від молочних кірочок. Цикапласт при сильних висипах шкіри. Сухі діляночки на шкірі малюка зволожую на регулярній основі. Це один з обов'язкових щоденних ритуалів.